Це відео затримання підозрюваних. Його поліцейські відзняли на вулиці Бродівській поблизу 6-го магазину в Тернополі. Як розповів заступник начальника управління стратегічних розслідувань Нацполіції області Дмитро Різник, наразі поліцейським відомо про три випадки пограбування торгівців валютою. За його словами, перед нападами чоловіки стежили за торгівцями, вивчали їхній щоденний маршрут та місця розміщення камер спостереження. Потім обирали місце без свідків, нападали та викрадали гроші. Загалом слідчі встановили, що чоловіки викрали 130 тисяч гривень і 15 тисяч доларів, каже Дмитро Різник. В травні 2020 року було скоєно розбійний напад на особу, яка займається валютними операціями. Крім цього, в серпні цього ж року теж було повторно скоєно аналогічне кримінальне правопорушення, теж на скоєно розбійний напад. 22 листопада було скоєно ще один розбійний напад на особу, яка займається валютними операціями. Нами було проведено спецоперацію щодо знешкодження даного злочинного групування, а саме безпосередньо за місцем проживання фігурантів було проведено обшука, в результаті яких нами було вилучено предмети, які використовувалися під час скоєння кримінальних правопорушень, а саме це два спецзасоби з нервово-паралітичним газом. Прокурор області Андрій Миколайчук каже, трьом підозрюваним обрали запобіжні заходи. Це 2 місяці під вартою з правом внесення застав у 160 тисяч гривень. Ще двом підозрюваним запобіжні заходи ще не обрали. Діана Ярошенко, новини на Суспільному. Тернопіль.